обставин. Якщо ви вже вирішили когось сьогодні побалувати, то не стримуйтесь. Ваша щедрість не відає кордонів. До того ж, ви можете виявити, що ваша енергія ідеально підходить для того, щоб допомогти людям оцінити те, що відбувається з вашої точки зору. Тілець. Постарайтеся відійти сьогодні від ваших звичних дій. Вас переповнює саме та енергія, яка необхідна для того, щоб розширити горизонти і поглянути на життя по-новому, при всій вашій повазі до минулого. Близнюки. Ваші комунікативні здібності дозволяють вам успішно маневрувати між найпідступнішими мілинами спілкування. І саме цим вам доведеться сьогодні займатися. Ваша дипломатичність допоможе отримати те, що ви хочете. Рак. Ви переживаєте відчайдушний порив, той самий, який закликає вас до драматичних вчинків. Вам цілком під силу впоратись з наслідками, і якщо правда на вашому боці, ви вже точно не будете ні про що шкодувати. Лев. Ви сконцентровані на аналітичній стороні кожного питання. Це може дещо уповільнити розвиток подій, але ви не маєте нічого проти. Якщо вже на те пішло, то ви б бажали за краще все зробити правильно, а не закінчити швидше. Діва. Випустіть свою творчу енергію в ні про що не підозрюючи світ. Ви виявите, що люди повністю поглинені якоюсь значною подією, настільки великою, що вони не помітять вас, поки ви не підійдете в притул. Терези. Ви ніколи не перестаєте вчитися, це ваш спосіб життя. Сьогоднішній день піднесе вам цілий ряд непередбачених уроків, які ви швидко засвоїте. Однак ні на що інше часу у вас, швидше за все, не залишиться. Скорпіон. Сьогодні вам буде складно відрізнити істину від ілюзії. Постарайтеся не пустити все на самоплив, можливо, пройде деякий час, перш ніж ви отримаєте чітке уявлення про те, що відбувається. Стрілець. Ваше терпіння все виправдає. Можливо, ви будете трохи розчаровані і відчуєте себе не в своїй тарілці. Але це просто означає, що ви не оцінюєте картину загалом. Поговоріть зі старшим другом чи колегою і у вас все вийде. Козиріг. Сьогодні домінує ваша товариська сторона, тому виходьте з будинку і зустрічайтесь з людьми. Або експромтом закотіть свято у себе вдома. Все пройде просто чудово, тому що ви перебуваєте на одній хвилі з оточуючими. Водолій. Сьогодні вам вкрай важливо спокійно приймати критику, хоча її може бути більше, ніж зазвичай. Вона однозначно вам потрібна, якщо навіть буде йти від домашніх. Риби. Постарайтеся проводити більше часу в колективі, соло зараз не для вас. Хоча час від часу вам просто необхідно усамітнюватись, щоб перезарядити свої батарейки. Зараз важливо продовжувати проявляти соціальну активність. Це був астрологічний прогноз. Вдалого дня, на все добре!